Білоруси масово тікають із країни уже не перший місяць. Хто на поїзді, хто на автомобілі, хто на самоліті. Усе через жорстокі репресії режиму Лукашенка. За даними білоруських правозахисників, близько мільйона громадян зазнали переслідувань за адміністративним кодексом. Йдеться про штрафи і арешти, а також 500 осіб перебувають під кримінальним пресом системи. Причина одна – участь у мітингах проти фальсифікації президентських виборів 2020 року. Я зараз не на родині, як ви бачите, я у Польщі. І це відбулося у неді місяць тому, трохи більше місяця тому. Я буквально збігла. Білоруська правозахисниця Наталія Горячко допомогла вибратись із країни десяткам людей, яким загрожували репресії, тюрма і тортури. Одного дня в Мінську її помітив російський чекіст. Упізнав і почав переслідувати. Тоді жінка усвідомила, треба тікати самій. Я лезь, я от його збігла, тому худенько побігла і взяла білет на самоліт. Далі був реальний детектив. В аеропорту Наталія дізнається. За негласною директивою спецслужб рейс до Стокгольма для неї закритий. Жінка просить допомоги у працівників аеропорту. Їй допомагають купити новий квиток на інший напрямок. Тим часом російські чекісти, які в Білорусі зараз керують усією каральною системою, вже прибули в аеропорт і розпочали пошуки. Врятувала Наталю рідна білоруська мова. Так, по-русски гучить «гарачка», по мужу фамилия, а транскрипция белорусская «харачка». Вот, и они шукали одну фамилию и не догадались искать по белорусской. Вот, тому они начали меня гукать по громкой связи, когда я уже была у трех кроках до увохода в самолет. Тільки у Варшаві, каже, заспокоїлась. Як і багатьом білорусам, Наталі пощастило покинути країну ще до авіапіратства Лукашенка і Путіна. Після цього кордон для білорусів відкритий тільки в одному напрямку – в Росію. Утім, проблема не тільки в санкціях. Білорусь ізолював сам Лукашенко і його прикордонна служба. За даними відомства, останнім часом значно зросла кількість тих, хто хоче перетнути кордон на підставі тимчасової посвідки на проживання в іноземній країні. Але це вже заборонено. Виїжджати з Білорусі можуть громадяни, які мають документ, що підтверджує право на постійне проживання в іноземній державі. Це означає, що тимчасова посвідка на проживання в іноземній державі не є підставою для виїзду за кордон. Білорусь, по суті, опинилась за залізною завісою. Лукашенко силою задушив протест і формально втримав владу. Але виглядає так, що значною мірою ситуацію в Білорусі вже контролює Путін і його чекісти. Вони тільки виграли від збільшення напруги між Заходом і Лукашенком, кажуть фахівці. Його потрібно було поставити в позу зю. Понімає його психопатичність, понімає, що дітей йому буде нікуди. Ну, собственно, вони сам був і поставлений в цю позу зю. Навіть найдорожче, що є в Лукашенка, син Коля, який формально навчається у Москві, фактично заручник Путіна. Російський агресор діє поетапно. Зараз завдання підштовхнути Лукашенка до формального визнання окупованого українського Криму російським. Звідси ростуть ноги ініціативі пустити обкладені санкціями білоруські літаки на півострів. Треба проработати питання, щоб доставити наших людей в Крим. Проработайте з міністром транспорту Росії і доложите. Я думаю, тут не буде проблем. Це та точка невозврата, яка полностью нас затягивает в Российскую Федерацию. Как здесь быть, я не знаю. Любые санкции его еще сильнее сближают с Российской Федерацией. Ще одна точка напруги в українсько-білоруських відносинах пов'язана з ОРДЛО. Лукашенко, схоже, заковтнув наживку Путіна, запросивши до Білорусі терористів з окупованого Росією Луганська, які називають себе слідчими. Мета – допитати лукашенківсько-путінського заручника, журналіста Романа Протасевича, якого російська пропаганда вже охрестила бойовиком київської хунти. Виходить, Лукашенко разом з Кримом ще й терористичні недореспубліки визнає. Україна обіцяє жорстку реакцію. Буде боляче Олександру Лукашенку. В нас є достатньо інструментів, щоб зробити людям і країнам, які не поважають територіальну цілісність України, боляче. І особливо, коли йдеться про Білорусь, з якою в нас дуже багато різного роду зв'язків, у тому числі економічних. Про Лукашенка, як про диктатора, який сидить на шпагаті між Заходом і Росією, здається, вже можна забути. Частина білоруської опозиції, яка зараз перебуває у вимушеній еміграції, готується до затяжної боротьби. Можливо, хоч тепер білоруські опозиційні романтики почують голос білоруських опозиційних реалістів. Воювати проти Лукашенка безсмислено, якщо ти не воюєш.
против главного врага Российской Федерации, который делает повестку дня в этой стране. Олена Васильєва покинула Білорусь минулого року, коли відчула небезпеку. Так званим опозиціонерам, які не могли однозначно сказати, чий Крим, дає чітку характеристику. Білоруські медведчуки. Жінка впевнена, успіх у боротьбі за свободу можливий тільки тоді, коли нація зробить усвідомлений цивілізаційний вибір. Небажання драконити Путіна, ілюзія про нейтралітет і неготовність реально боротись за свою державу, на жаль, призвели до поразки білорусів, які вийшли на вулиці 9 місяців тому. Я думаю, ця битва проіграна, але запущений процес, який приведе до національно-освободительному движенню реальному. Це буде непросто. Непросто, але можливо. І тут Україна мусить допомогти білорусам усім, чим може. Адже білоруси так само допомагали нам у тяжкі часи. Воювали і гинули за нашу і їхню свободу під час Революції Гідності та на Східному фронті війни з агресивною Росією.